Ну, загалом будемо говорити, як завжди, про війну, на жаль. Але є що обговорити. Буквально зараз в нашому етері був герой України Віталій Литвин, військовий. І я нас наприкінці вже нашої розмови запитала його, чи відчуває він, що є сьогодні діалог влади і війська. Чи є зараз оцей зв'язок, коли верхи чують все, що відбувається внизу. В цьому контексті я хочу запитати вас і про ту новостворену ТСК по фортифікаціям, і загалом по ситуацію на лінії фронту. От що стосується цього діалогу? Чи є він? Ви багато спілкуєтесь з військовими, буваєте в найгарячіших точках. Як відчувається це вам? Ну, знаєте, якщо говорити про прямий діалог, то, звісно, можна сказати, що хлопців не бачили депутатів, в великій кількості на лінії було зіткнення. І загалом деякі тільки депутати мають сміливість особисто приїжджати в райони, в які дозволяється приїжджати, тому що треба розуміти, що є такі певні поняття, як оперативна безпека, яка не допускає присутності непотрібного контингенту людей, незважаючи на статус, на певних локаціях. А якщо говорити про діалог, то, звісно, такого прямого діалогу бути не може. І це має бути зрозуміло, але діалог має бути на рівні громади, на рівні місцевих органів самоврядування і тих людей, які повертаються або перебувають у відпустку, або у відрядженні і так далі, і тому подібне. І тут є, звісно, над чим працювати, тому що, знаєте, що відчувають зараз хлопці, це таке трошки незрозумілу пустоту скажімо, таку, назвати це прірвою, таку певну відстань між тим, як вони відчувають реальність, і це, як відчувають реальність люди, які не мають прямого відношення до війни на сьогоднішній день. Я скажу більше, я сам це відчував неодноразово, коли я повертався з Югославії, коли повертався з Іраку, то таке відчуття було і в мене. Звісно, знаєте, тут треба бути дуже обережним, там, стверджуючи, що, наприклад, відсутній якийсь діалог між владою та військовими, тому що він не має бути прямим. Вибачте, не вистачить просто, навіть, грубо кажучи, всіх депутатів, щоб відвідати кожну бойову позицію і побувати там. Власне, це не задача депутатів, давайте будемо відверті. Але влада – то є народ, влада – то є люди, які живуть, влада – то є громада, яка опікується тою чи іншою територією. І саме від таких контактів залежить, як військо буде сприйматися суспільством, і як військо буде сприймати суспільство, заради чого воно буде воювати. І тут є над чим працювати. І ви знаєте, є і позитивні моменти, є і негативні моменти, де в деяких місцях громади, я буду говорити про громади, тому що, знаєте, говорити про органи влади, це дуже складно, тому що, маючи не то, що досвід, а освіту державної служби, я закінчую відповідну академію, я розумію, що це, власне, не входить в прямий перелік обов'язків саме представників державної влади, якби так, опікуватися питаннями, які не мають до них прямої дотичності, незважаючи на те, що це входить в їх коло повноважень. Вони є менеджерами, які проводять певні заходи. І тут є над чим працювати. Є над чим працювати, і ви знаєте, що мене більше турбує, це відсутність якоїсь державної політики щодо того, як суспільство відноситься до військових, до ветеранів. Знов-таки, перебуваючи в Сполучених Штатах, і, знаєте, там люди випадково дізналися, що я повертався з Іраку, і в мене ще були дійсні іракські документи, це відношення було абсолютно інше. Кожного члена суспільства, і я навіть технічно не міг би собі припустити таку ситуацію, коли там хтось каже, я вас туди не посилав, або багато вас тут набралося, і так далі, тому подібне. І тут, так от про фортифікації, пане Сергію, да? про фортифікації, про те, наскільки ми захищені, зокрема, у цьому контексті. Сьогодні Financial Times, також додам нам вже до розмови, Financial Times написав, що, в принципі, травневому вторгненню РФ на Харківщину можна було б запобігти, якби ЗСУ могли завдавати превентивного удару. І це йдеться, зокрема, про дозвіл нашими міжнародними партнерами бити західною зброєю безпосередньо по російських тилах на їхній території. Що загалом про все це думаєте? Давайте визначимося з тим, що відбувається. Скажіть мені, будь ласка, просто технічно. Знаєте, я завжди наголошую, можете побачити мої останні виступи, де я просто звертав увагу на коректність дефініцій.
Що таке західна зброя? Скажіть, будь ласка, можна відслідкувати, який снаряд полетів на територію противника? Чи це снаряд калібру 155 мм чи 152? Ну це технічно неможливо, шановні друзі. Тому я ще раз наголошую, я закликаю представників засобів масової інформації більш коректно і детальніше підходити до цього питання. Йдеться про заборону використання зброї великої дальності, яка оперує в алгоритмі поверхня-поверхня проти об'єктів на території Російської Федерації. Це не допускається і можна пояснити чому. Тому що це є політичне рішення, і це політичне рішення пов'язано із домовленостями на рівні гравців ядерного клубу. Скажімо так, як ми не б'ємо, яка існує заборона по нанесенню ударів по території Російської Федерації, коли ми відкриваємо, давайте так, конституцію того недосуб'єкта міжнародного права, який називається сьогодні Російська Федерація, і там написано, Кримський півострів є складовою Російської Федерації. Ми по ньому наносимо удари атакамсами, наносимо удари Шторм Шедоу і Скайпу. Ну, міжнародною юрисдикцією, пане Сергію, це визнано державними кордонами України, Крим все-таки. Це визнано державними кордонами України, і тут є подвійне трактування таких питань. Є певні домовленості, і треба розуміти, що Україна на глобусі світу не одна. Не існує тільки двох країн – Росія і Україна. Є інші домовленості іншого рівня, які так, дійсно, можуть забороняти на певному етапі наносити удари зброєю із дальністю більше 300 кілометрів по території, визнаної території Російської Федерації. І я вам скажу, що це міжнародне правило і міжнародний закон. Зверну увагу на те, що коли розробляли, ну, Україна мається на увазі, розробляла ракету «Нептун», експортний варіант чомусь був жорстко обмежений дистанцією 260 кілометрів. Питання чому? Тому що є звичаєве міжнародне право, яке говорить, любий носій, який я спеціально натякнув, оперує в алгоритмі поверхня-поверхня з дальністю дії більше 300 кілометрів, розглядається як потенційний носій ядерної зброї. Тому скільки б там люба газета, чи то Washington Post, чи Financial Times, чи десятки інших, вибачте, гірчичників не виступали, цього не може бути. І ми маємо це зрозуміти, тому що це має бути політичне рішення. І, до речі, зараз спікер Палати представників так само висловився щодо того, щоб Україна мала право наносити такі удари. І тут треба розуміти, що це дуже серйозний і вольовий політичний крок. Так, він може бути пов'язаний з виборами в Сполучених Штатах, але так само це і дуже серйозний крок вперед, який може змінити правила гри. І це потребує надзвичайно високої відповідальності рівня держави з ядерним потенціалом. А щодо нанесення ударів тактичними засобами, ми їх наносили, наносимо і будемо наносити по тій території, яка нам загрожує. Просто треба розуміти, що реальний радіус дії, ну, ефективний радіус дії артилерії, це нашої артилерії, це приблизно 20-25 кілометрів. З урахування того, що вона знаходиться в зоні, яка обезпечує її від ураження дронами, які є дуже серйозним фактором ведення війни, мало ефективним буде її використання. А саме тому я наголошую, і дуже прошу, щоб ми були дуже коректні з дефініціями дальнобійної західної зброї. Вся решта зброї ми використовуємо в повному обсязі. Пан Сергію, дякую вам за це надзвичайно. Ви свого часу навчили мене, що правильно казати, не контрнаступ, а наступальна операція, зокрема, коли ми говорили про українську минулорічну. Але тоді за неї зачіплюсь. Росіяни зараз намагаються, зокрема, на Запорізькому напрямку повернути собі те, що нам вдалося тоді деокупувати. Вони також активно намагаються зараз там рухатися. Роботи не знищено, фактично під нуль залишилася одна цегла. Але оцей виступ вони, звісно, намагаються там зрізати. І гарячі зараз всі відтинки, не тільки Запорізький. Харківщина палає, Часів'яр Донеччина палає, Запорізький напрямок палає. Як оцінити зараз цю фазу? Які цілі стоять зараз перед росіянами? Наскільки вони намагаються просунутися серйозно вглиб нашої території? Ви знаєте, тут якраз все дуже просто. І ця ситуація описується тільки двома словами, які називаються «вікно можливостей». Російська Федерація, вибачте, проблеми з електрикою. У вас зникло світло. Про вікно можливості. Відбувається. Російська Федерація зараз відчайдушно намагається досягти максимальних результатів, вгризаючись буквально в нашу оборону, намагаючись досягти, бодай яких-небудь тактичних просувань для того, щоб, як вони думають, або виставити це на торги по переговорах, хоча про переговори ніхто в принципі не говорить офіційно, джерела підкреслюю, я не звертаю увагу на жовту пресу,
або якісь незрозумілі заяви, або вкиди російської пропаганди, або створити передумови, як вони знов-таки думають, для можливих наступальних дій у майбутньому. І саме тому ми бачимо ці активні дії, ну, практично вздовж, ну, сказати вздовж всієї лінії фронту буде трошки неправильно, але якщо виділити і поговорити про кожну окрему ділянку, то в цьому є сенс. Ми говоримо про Куп'янський напрямок, де противник відчайдушно рветься до Куп'янська. Ми говоримо про Лиманський напрямок, ми говоримо про бойові дії в районі Сіверського виступу, ми говоримо про відчайдушні спроби просування в районі на захід від Бахмута. Ми говоримо про спроби просування противника. Ну, я б сказав так, вже викристалізувався напрямок руху в сторону дороги, яка з'єднує Покровськ з Костянтинівкою. Це напрямок від Очеретино до цієї траси. Ми говоримо про намагання противника просунутися від Мар'їнки по напрямку на Курахове. Ми говоримо про колишні Времівські виступи, ми говоримо в основному про те, що ви сказали, тобто Роботинський виступ. Всюди противник намагається досягти тактичних переваг, які б дозволили йому після того, як вікно можливостей закриється, а воно закриється, і це треба розуміти, закріпитися на тих рубежах для того, щоб, як вони думають, продовжити в майбутньому, якщо ситуація зміниться, вони на це моляться, і вони будуть спроможні наступати вперед. Але давайте скажемо так, навіть за відчайдушних часів, коли ми просто були знесилені відсутністю особового складу і відсутністю західної допомоги, противнику це не вдалося. Я хочу мати надію, я маю таку надію з огляду на те, як ведуть себе наші союзники, як ми намагаємося вирівняти ситуацію, що ми встоїмо і будемо спроможні до проведення наступальних дій у 2025 році. Дуже багато роботи, дуже складна ситуація на найближчі 3-5 тижнів, коли противник не буде міняти тренди, якщо можна так сказати, і буде намагатися просуватися вперед відчайдушно, але маємо те, що маємо, як казав один з наших гарантів Конституції. Класиків вже навіть. Але, пане Сергію, чи будуть намагатися вороги відкрити фактично ще один фронт? Знову ж таки, можливо, з метою для того, щоб ми десь розгорнули додаткові резерви, чи то перекинули десь їх з інших напрямків. Ну, йдеться, безумовно, про Сумщину, зараз про неї багато говорять. Фактично, ворог діє ж ідентично. Він кабами знищує прикордоння, знищує дуже серйозно. На жаль, маємо там і серед цивільних багато загиблих. Ну, і Білорусь. Що там думають собі вони? Отже, давайте по порядку. Давайте трошки знов-таки зробимо крок назад і розберемося. Зараз на лінії фронту ми спостерігаємо, ну, знаєте, от класичну, як вчили в академію, спробу проведення так званої операції оперативного масштабу з дуже обмеженими тактичними результатами. Ми маємо напрямки головних ударів. Можна вже сказати, що ці головні удари – це по напрямку часів Яр-Костянтинівка. Ми другий головний удар очеретина траса на Костянтинівку з метою оточення турецького угрупування наших військ. Це основний напрямок зосередження зусиль. Другорядні, скажімо так, напрямки, але так само, які можуть перерости в головні, це Куп'янський, Лиманський і Мар'їнський напрямок. Додаткові напрямки – це Времівський виступ і або Велика Новосілковський виступ і Роботинський виступ. І відволікаючи дії противника на Харківському фронті, або на Харківському напрямку, вибачте, де сконцентровано менше, ніж достатня кількість військ. Загалом, якщо ми говоримо, просто щоб ви уявляли, про що йдеться, про півмільйонне угрупування російських військ, ну, якщо бути коректним, 550 з врахуванням Росгвардії, на Харківському напрямку проти нас активно діє 30 тисяч. Тобто менше 10% загальної кількості військ, що дозволяє нам говорити про відволікаючий характер цієї дії. Ба більше, у разі якби Харківська офензива, як кажуть наші польські друзі, була вдалою, тоді б десь в районі 15-16 травня ми могли б говорити про можливі бойові дії в напрямку Сумської області. Зараз така перспектива не проглядається, що не виключає дій противника по знищенню території, тобто веденню терористичних дій. Тому малоймовірним, хоча можливим, залишається вірогідність ескалації бойових дій на Харківському, на Сумському напрямку. А що стосується Білорусі, якщо ми говоримо прямо сьогодні, то на найближчі півроку тренди, які б говорили про те, що можливе розгортання будь-яких агресивних бойових дій з території Білорусі по напрямку України, відсутні від слова зовсім і взагалі.
Сергію, а що з робити з тим угрупованням, яке працює на лівобережжі Херсонської області? Західні аналітики, Інститут вивчення війни, в тому числі, пишуть про те, що ворог перекидає туди додаткові резерви, додаткові підрозділи. Ну, вони все мріють наших викинути з кринок, викинути за Дніпро, але нічого там поки їм не вдається, наскільки інформація є. Ви знаєте, я б сказав так, що ми тут маємо ситуацію дзеркальної операції. Тобто такі відволікаючі дії, які зараз противник проводить на Харківському напрямку, мають місце на лівобережжі Дніпра. Але ми там оперуємо в такому більш ефективному алгоритмі, якщо можна так сказати, з більш високою інтенсивністю і, скажімо так, нестандартністю. Тому що фактично мова йде про бойові дії окремих підрозділів Сил оборони України. Ну, просто банально неможливо забезпечити потребу великого групування військ для того, щоб розгорнути його на лівому березі. А противник, відчайдушно намагаючись скинути їх у Дніпро, змушений перекидати туди резерви. І, до речі, ця от героїчна боротьба, яка має на меті дві цілі. Перше – це притягування на себе максимальної кількості ворога. Давайте будемо відверті. Мова йде про максимум 4 сотні наших бійців, які на лівому березі маневровими діями приковують до себе тисячі солдат противника. 4 сотні проти тисяч. Ну, просто хочеться розуміти це співвідношення. Просто треба розуміти це відношення. Це максимум, що ми можемо дозволити собі, ну, виходячи з тих можливостей по забезпеченню цього групування. І друге, ви бачите ту полосу землі, і треба розуміти, в ситуації нашої війни така полоса землі коштує дуже-дуже багато. Чому це важливо для нас? Тому що уявіть собі, що буде, якщо противник вийде на берег Дніпра і почне всім спектром наявних засобів ураження наносити удари по правому берегу. Тобто наші герої, які зараз знаходяться на лівому березі, фактично своїми тілами, своїми діями прикривають життя і здоров'я мешканців правобережжя. Таким чином противник буде змушений це робити відчайдушно, і вони будуть лізти вперед. Я чесно вам скажу, я не знаю, до яких пір ми можемо там триматися, тому що зараз ситуація дуже складна, і противник робить все можливе, щоб задавити нас просто вогнем. І я скажу більше, спілкуючись з хлопцями, кожне переміщення любого плавзасоба через Дніпро – фактично героїчна операція. Тому левої вони герої, поки що виконують свої неймовірно важкі задачі і будуть продовжувати їх виконувати. Тому що противник розуміє, ця полоса берега для нього критично важлива. І наші війська там можуть становити для нього велику загрозу. Коли ми розглядали потенційні варіанти дій наших військ, то я наголошував, що, звісно, дуже важко говорити. І я не пам'ятаю, чи з вами, чи з кимось ще. Ми говорили, що треба бути знову-таки дуже обережним з поняттям плацдарм, там йдеться не про плацдарм, і відповідно до цього не можна говорити про проведення якихось наступальних дій широкомасштабних оперативного характеру, але йдеться про можливість проведення рейдових дій, якщо ситуація дозволить. І відстань, здається, від Олешок до Кримського перешийку там складає буквально до 70 кілометрів, тобто два добових переходи. Ми можемо впливати на комунікації, тому противник намагатиметься нас скинути. Тому що південь для нас є критично важливим напрямком. Без вирішення питання півдня говорити про подальші активні і успішні бойові дії на сході України немає жодного сенсу. Спасибі величезне вам, пане Сергію, за те, що ви доєдналися. Ми завжди вам раді. Шкода, що у вас мало часу, але ми завжди готові до ваших вімкнень. Спасибі. Сергій Грабський, військовий експерт, учасник миротворчих місій, полковник запасу. З нами на зв'язку. Дякую вам дуже. Все найкраще, дякую.